Сьогодні у День ментального здоров'я ми говоримо про стійкість. А як наголошують психологи, формула стійкості – це не завжди про те, що незламно треба стояти посеред бурі. В умовах війни понад 2 мільйони українців щороку звертаються по допомогу до психологів. Втім, відсоток чоловіків на прийомах мізерний. На цьому наголошують учасники форуму «Ментальне здоров'я чоловіків в Україні». Чому допомога – це не про слабкість? І чому не варто закриватися в собі, навіть якщо ти кремезний воїн, що пройшов війну? Розкажуть мої колеги. Олександр родом з Рівного. На початку повномасштабного вторгнення Росії добровольцем пішов на фронт. У боях за Харківщину втратив обидві ноги. Далі було довге лікування, реабілітація. Ветеран каже, людині, яка пройшла пекло війни, обов'язково треба подбати про ментальне здоров'я. Втім, далеко не кожен військовослужбовець готовий розповісти про свої емоційні гойдалки. Я був в той момент чи не єдиний ветеран, який був готовий розмовляти про свій стан, про ті проблеми, з якими я зіштовхувався, про проблему ампутації, лікування і так далі, про свій моральний стан розповідати. Проходячи курс реабілітації, Олександр звертався до психологів. Закликає побратимів не боятися вчиняти так само. Зараз є чимало варіантів, з ким і де поговорити про свої проблеми. Є телефони гарячих ліній, де навіть не треба називати свого імені. Хлопцям, які потребують допомоги, але бояться звернутися, рекомендую використати максимальну зараз кількість психологічних центрів надання допомоги. Можна абсолютно анонімно отримати високоякісну кваліфіковану допомогу, не назвавши навіть свого імені, але отримавши ті відповіді, які не можна знайти самому. Війна проходить важким катком не лише по військовослужбовцях. Повітряні тривоги та обстріли, родинні сварки та втрата близьких людей. Психологи кажуть, те, що чоловіки, зроблені з каменю і сталі, насправді міф. Багатьом чоловікам подеколи навіть складніше опанувати емоції, ніж жінкам. Важливо чоловікам пригадати, що вони також люди, навчити себе відчувати. Якщо щось іде не так, вони мають знати, що з цим робити. Надати підтримку, якщо ти можеш. І чи не найважливіше – прийняти її, вміти прийняти цю підтримку. І вивчити, що психологи – це люди, з якими можна розділити біль, і просто стане легше пройти цей шлях. У Мінсоцполітики наголошують, у різних регіонах України вже діє понад 170 центрів життєстійкості, де можуть отримати психологічну підтримку і армійці, і цивільні, що постраждали від війни. Чиновники зазначають, чоловіки там бувають рідко. 12% – це саме чоловіки, у них дуже різні запити. Наприклад, це сімейне консультування, відновлення подружніх стосунків, зв'язків з членами родини. Це те, коли чоловіки, військовослужбовці, ветерани втрачають побратимів або посестер. Це коли чоловіки втрачають рідних на війні, тобто хтось з близьких людей загинув, і вони потребують психологічної підтримки. До кінця року посадовці планують збільшити кількість центрів життєстійкості до 250. Наголошують, як і з будь-яким іншим захворюванням, визначити психологічну проблему – це лише перший крок до одужання. Попереду – довгий шлях. Життя професійного спортсмена – це постійні стреси, каже олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Втім, саме фізична активність допомагає знизити рівень тривожності. З приводу реабілітації, однозначно, це один з ключових факторів, який допомагає бійцям, постраждалим внаслідок воєнної агресії Російської Федерації, всім реабілітуватися і інтегруватися в нормальне життя. І дуже добре, що зараз приходить розуміння в українців, в тому числі, що це модно, модно бути здоровим, модно бути активним. Олександр Терен своїм прикладом показує, що підтримка ментального здоров'я – це не слабкість, це вимушена необхідність для більшості українців в умовах війни. Жити потрібно кожним моментом і зараз. Якщо я хочу щось зробити, то я роблю це зараз, бо, можливо, інакшого шансу просто більше не буде. Євген Онопрієнко, Катерина Самойленко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».